Восьма ранку у студії Ірина Аріон. Вітаю вас. Перевізники області офіційно почали відмовляти пільговикам у проїзді. Один із них, Валерій Марчук, відповідну заяву надіслав у Департамент соціального захисту населення та Департамент економічного розвитку облдержадміністрації. Причина, за його словами, у відсутності компенсації, які перевізникам мали б відшкодовувати за перевезення пільговиків. До цього часу, доки постанова Кабінету міністрів не вийшла 196 і 197, возили ну, Житомир, так і тут старались два чоловіка. Ці всі люди возили за наші власні кошти перевізників. В області наразі є 400 тисяч пільговиків, повідомила заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Микола Дідик. Компенсувати їхній проїзд перевізникам мають за рахунок коштів місцевих бюджетів. Раніше робили це у формі безготівкового розрахунку. З 1 червня, відповідно до постанови Кабміну, в області мали б запровадити монетизацію пільг. Тобто гроші на пільговий проїзд на маршрутах приміського та внутрішньообласного напрямків мали б видаватися пільговикам готівкою. У 97-й постанові, там, де вказано обов'язковість, ми прорахували категорії. На це потрібно 240 мільйонів. Якщо ми говорили, що там немає такої категорії населення, як пенсіонери, якщо додати пенсіонери, то це буде більше 600 мільйонів. Вартість кожної поїздки у нас в області становить 3 гривні 45,8 копійки. Умножили на 30 поїздок і вийшла сума 103 гривні 75 копійок. Це сума вартості, яку треба відшкодовувати щомісячно всім категоріям, які мають пільги. Надія Драганчук дізнавалася, чи мають місцеві бюджети області такі кошти та коли на Хмельниччині розпочнуть монетизацію пільгового проїзду. Про це вона розповість у денних випусках новин. Мультфільм «Таємниця Коко. Просто неба» покажуть сьогодні в обласному центрі. Стрічку демонструватимуть на стадіоні Хмельницького національного університету. Обрали мультфільм, адже саме такі жанри кіно збирають найбільше глядачів, каже радник голови студентської ради Хмельницького національного університету Анастасія Козак. Організатори очікують близько 1000 відвідувачів. Мультфільм «Таємниця Коко» – це розповідь 12-річного Мігеля, який живе в мексиканському селі в родині шивців і таємно мріє стати музикантом. Він випадково опиняється у світі мертвих, де зустрічає душі своїх предків. Показ мультфільму «Таємниця Коко» відбудеться сьогодні о 20:30. 10 спортсменів представлять області на Кубку України з кульової стрільби з олімпійських прав, що відбудеться 12 червня у Львові. Команду для участі в національній першості сформували за результатами обласних змагань і трьох чемпіонатів України. Останній з них завершився 3 дні тому у Львові. Тему продовжує Ярослава Антошевська. Кубок України з олімпійських прав планується з 12 червня у місті Львові. Команда планується в складі 10 чоловік. Це будуть хмельничани в основному і спортсменка одна з Кам'янця-Подільського поїде. Тренуються, відпрацьовують окремі елементи в загальному плані. Контрольна стрільба буде, стрільба на результат, тобто моделюємо ту ситуацію, яка буде на змаганнях. Ось таким чином. Збірну області для участі в Кубку України з кульової стрільби з олімпійських вправ сформували за результатами 4 попередніх стартів. Останній з них – чемпіонат України – завершився 3 дні тому у Львові. На чемпіонаті України з кульової стрільби у Львові Хмельницьку область представили 13 спортсменів. 12 з них повернулися додому з медалями. Наші дівчата вже який рік поспіль не знають, так би мовити, рівних виграють усі змагання. Командою, перша команда, друга команда зайняла друге і третє місце в командному заліку. Якщо хлопці, в результаті трошки гірше, але теж доволі таки високі. Перша команда була двічі другою в командному заліку, друга команда була п'ятою двічі. І в особистому заліку Баблюк Денис завоював 2 срібні нагороди. Серед дівчат в особистому заліку чемпіонкою України стала 14-річна Маргарита Тарканій. На чемпіонаті України у Львові спортсменка виконала норматив майстра спорту України. Ми налаштовуємося на те, щоб як краще техніку зробити, тому що головне – техніка. Якщо дуже багато думати про техніку, то результат прийде сам.
І ще треба, потрібно мати дуже добру мотивацію і налаштовуватись на все, на те, що все буде добре. У команді перше місце посіла 16-річна Анастасія Химич. Ми кожен день займалися на тренуваннях, враховували свої помилки, були уважними. Головне не відволікатися. Я вважаю, що головне не відволікатися, кожна деталь збиває. Взагалі потрібно бути на вогневому рубежі спокійним. Це, я вважаю, один з критеріїв для того, щоб гарно виступити. Хмельничанки Маргарита Таркані і Анастасія Химич до Кубку України з кульової стрільби з олімпійських вправ у Львові готуються щодня по кілька годин. Я тренуюсь більше по нарахованій мішені, щоб в мене була більша виносливість, і щоб не дуже сильно така хиталася гвинтівка. На Кубку України я хочу показати результат вище кандидата майстра спорту. Так, потрібно дораховувати деякі деталі. Хочу бути більш зібраною на змаганнях. Більш налаштованою на перемогу і мати хорошу мотивацію. Переможців Національного кубку з кульової стрільби зарахують до складу збірної України для участі в міжнародних стартах наступного сезону. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. На все добре.